Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Мене часто запитують, чи буде мені навчання безкоштовним. Людина може або знаходитись в Україні, або вже приїхати до Данії і цікавиться, чи буде їй навчання безплатним. Насправді це не таке просте питання, як більшість людей думає, і люди дуже часто обурюються, коли їм не кажеш так чи ні одразу. Насправді в цьому питанні є цілих 3 підпитання, які важливо знати для того, щоб визначити, чи буде саме цій людині, саме в її ситуації безкоштовно саме те навчання, куди вона зібралася. Перше питання, яке слід собі поставити, чи є ця освіта безкоштовною в принципі. В принципі, є безкоштовними освіти рівня фолькесколі, гімназичних рівнів STX, HTX і HOHOX, також вищі освіти і середні спеціальні, якщо мова йде про державний навчальний заклад. Якщо мова йде про приватні навчальні заклади, починаючи з фрісколі, тобто рівня фолькесколі, школі і професійні освіти, то тоді вони можуть бути платними, а можуть і компенсуватися державою чи комуною. Тут вже бабка надвоє сказала. Завжди платними є хойсколі і ефтесколі – це заклади пансіонатного типу, там учні проживають, тому коштує навчання там чимало. Також завжди платними є так звані освіти, які в Данії називаються дипломні або академічні, це данський аналог нашої заочної освіти з певними відмінностями, але зазвичай він також є платним. Тобто, для того, щоб розібратися, чи буде освіта мені платною чи ні, слід визначитись, куди саме ви збираєтесь поступати і чи є ця освіта безкоштовною в принципі. Наступне запитання, чи кваліфікуєтесь ви, чи кваліфікувалися б ви на отримання безкоштовної освіти, якби ви були прирівняні у правах з данцями. Тут є вже певні нюанси, наприклад, освіта у VUC рівня AVU або HOF зазвичай є платною, але головна чи основна умова полягає в тому, що в нас плата йде, ну, скажімо так, формальна. Так? Це може бути 500 чи 700 крон за семестр за предмет. Але якщо ви прийдете і скажете, в мене є вища освіта з України, або в деяких випадках навіть гімназична, тобто завершена старша школа, то тоді з вас будуть вимагати геть інші суми. Ну, на практиці іноді вам просто відмовлять у зарахуванні, чи скажуть, ну, ми змушені вам виставити такий рахунок, там суми можуть сягати 25 тисяч за семестр за один предмет, ну і зрозуміло, що ви самі не захочете там вчитися, тому вам просто кажуть, що вас прийняти не зможуть. Є випадки, коли ви просто не зможете отримати доступ до певної освіти, якщо у вас є якась інша освіта з України. Наприклад, вас не візьмуть на вступні курси для інженерів, якщо у вас є вища освіта або навіть завершені старші класи. Також, якщо у вас є магістерська освіта, вас зарахують на бакалавра в останню чергу. Тобто шанси поступити у вас будуть лише, якщо на цю освіту немає конкурсу і завжди є недобір. Тобто це також важливо знати, в яких випадках ваша вища освіта чи навіть старша школа завершена може стати перепоною на шляху до отримання вищої освіти. В мене є стаття в групі «Освіта в Данії» з Ольгою Ковальовою, де є правда та міфи про українську освіту, яким чином вона впливає на отримання освіти в Данії. Оце я вам раджу всім почитати, щоб розібратися досконало в тому, яким чином виглядають правила. Ну і останнє питання, на яке слід відповісти, це який у вас тип візи, чи дає він право навчатися безкоштовно. Такі візи, як воз'єднання за правилами ЄС, SL1, супровід дитини до батьків, дає право на прирівняння вас у правах з данцями. Тобто тут, якщо ви виконали всі попередні умови і освіта є безкоштовною, то вам буде безкоштовно. Але якщо мова йде про подружжя,
яке знаходиться на супровіді, так, один працює, а інший з ним на супровіді. Тут же починаються певні розгалуження. Тоді для вас деякі освіти стають платними, і проблема полягає в тому, що ці правила дуже часто змінюються. Наразі вища освіта є платною, середня спеціально безкоштовною. Але сьогодні в нас кінець травня 24-го року, і я не даю жодної гарантії, що завтра чи через місяць не приймуть закон, де знову це все поміняють. Тому що за мій стаж консультування українців з цих питань вже кілька разів ці правила мінялися. Тому я вам раджу, якщо ви на супровіді, ходити до вайледера з того закладу, куди ви зібралися, і питати в лоб напряму: ось я хочу сюди, в мене така-така віза, чи буде мені ця освіта безкоштовною. Якщо мова йде про класичний тип візи для отримання вищої освіти, ці студентські візи, то тоді навчання завжди є платним, якщо мова йде про тих, хто не є громадянином ЄС. Все, на цьому я дякую за увагу. Як ви почули, це питання не таке просте, і якщо ви хочете, щоб вам надали конкретну відповідь, чи буде вам навчання безкоштовним, то слід називати, куди саме ви зібралися, на яких правах ви знаходитесь в Данії, і в деяких випадках, чи є у вас якісь попередні освіти з України або навіть отримані в Данії. Все, на цьому я з вами прощаюсь, побачимось в наступних відео, всім па-па!